Право жити без бар'єрів. У Кропивницькому показали світлини дітей з особливими потребами. Презентація відбулася в рамках соціального фотопроекту «Право жити без бар'єрів». Участь у ньому взяли близько 50 дітей з інвалідністю. Знімки робили на 7 різних локаціях протягом 2 місяців. Відзняли кілька тисяч фото, але до експозиції потрапили півсотні світлин. Зробили також і банери. Мета проєкту – в черговий раз привернути увагу суспільства до особливих дітей. Час участі в цьому проєкті моя дитина отримала масу задоволення і масу позитивних емоцій. Все це прекрасно передала фотографка, працювала з моєю дитиною. На всіх світлинах мій син Максим в дуже позитивному настрої. Я думаю, що саме це передалося і всім учасникам цього фотопроєкту. Цим проєктом ми хотіли привернути увагу влади до проблем діток, показати, що це дітки, які повинні жити без бар'єрів, що вони мають право на гідне життя, на якісне світ. І тому ми звертаємося до них із таким меседжем, щоб вони почули цих діток, почули цих батьків і врешті звернули увагу на їхні проблеми.